вміти захистити свої права у повсякденному житті – вимога часу. І кожен громадянин повинен знати, на що потрібно звертати увагу у юридичній досконалості. Отож, до нашої студії ми запросили адвоката, викладача права університету імені Нобеля Владислава Вороніна. І пан Владислав нам сьогодні розкаже, на які ж питання краще звертати увагу і взагалі, у чому треба бути більш обізнаним, якщо ви просто звичайна людина, звичайний мешканець України. Тож, чому наше населення не настільки обізнане, не настільки грамотне юридично, на ваш погляд? Дякую вам за запрошення. В першу чергу, треба вирішувати ті питання, з якими ви стикаєтесь кожен день. Кожен день, тобто прокидаєтесь, стикаєтесь з житловими проблемами, там, спілкування з сім'єю. Далі це спілкування, наприклад, на роботі. Трудові правовідносини – це одне з найпоширеніших після сімейних питань і спадкових, з якими звертаються до нас із до захисту і з проблемами своїми. Угу. Також щодо саме підвищення юридичної грамотності населення, ну, по-перше, це питання кожного з нас. Ваше, моє, тому що безпосередньо це повинно бути йти зсередини людини, тому що право дуже важке, дійсно. У нас одна з самих найрозгалуженіших правових систем з кількістю законів, які просто не можна перелічити. Це я говорю тільки про закони, ще підзаконні акти, їх дуже багато. І тому, коли ти починаєш сам цікавитись своїми нагальними питаннями, то це дійсно для тебе найбільша користь. Але допомога юристів також дуже потрібна. Відкрити і безоплатні вторинні правові допомоги, і консультації юристів, і якісь гарячі лінії міськради або інших органів місцевого самоврядування. Угу. Пане Владиславе, взагалі люди не хочуть часто звертатися до будь-яких юридичних питань, тому що заплутані є ситуації, заплутане законодавство, тому що є дуже багато дописів, поправок і всього решта. І розібратися просто так, не маючи юридичної освіти, складає ту тяжкість, з якою люди не хочуть просто взагалі зв'язуватись. От, на ваш погляд, треба отак зануритись, перечитати, передивитися і для себе зробити висновок, розібратися в цьому питанні. Чи краще довірити цю справу професіоналу? В першу чергу, коли ти делегуєш якісь питання, ти повинен на них розбиратись. Повинен. Це просто життєво необхідне питання, як для звичайного громадянина, так і, наприклад, для керівника підприємства, який делегує певні питання щодо підприємства своїм робітникам або іншим працівникам аутсорс. Чи питання досконало прям вивчити до кожної літери, до кожної крапки – нераціонально, оскільки є питання, які вирішуються просто звичайними людськими стосунками. Тобто, якщо ви можете вирішити це питання, просто поспілкувавшись з другою стороною, або звернувшись до органів місцевого самоврядування, або до державної влади, і вирішити це питання, так, але обізнаним треба бути. І також, якщо ти звертаєшся до професіонала, або адвокат, або просто юрист, або арбітражний керуючий, нотаріат особливо, ти повинен довіряти людині. Але довіряй, але перевіряй. Тобто ти повинен розуміти, що вона тобі говорить, але прям досконально не бачу сенсу. Угу. Все одно, в українському законодавстві є справді такі моменти, де і фахівці часто не можуть дійти до консенсусу, так? Чи є у вас такі приклади, з якими вам би складно було? Ну, чи вам, чи, можливо, колегам? Я розумію, що це справді така ситуація, яку потрібно вирішувати, так? Можливо, на законодавчому рівні її і треба було б вирішити, але зараз так. Є, дійсно. До речі, сьогодні зранку це вирішували таке питання. Питання щодо необхідності отримування категорії А1 для водіїв скутерів або іншого транспортних засобів. Тобто ті, які не підпадають під категорію А1, але вони все одно повинні бути. І є дійсно така колізія, де вирішує одне маленьке слово. В мене є зараз клієнт, ми зараз подаємо позов до районного суду щодо визнання постанови поліцейського недійсним про притягнення до адмінвідповідальності, оскільки поліцейський
хибно визначив саме електроскутер як транспортний засіб, який необхідно отримувати А1. Там є певний поріг, і його не вирішено законодавчо. І я намагався при вирішенні цього питання, тобто я був на місці ДТП, оскільки внаслідок ДТП виникло це питання, і я намагався довести до поліцейського ці питання, що нам не потрібно мати категорію А1 для мого клієнта. Але поліцейський настояв на своєму, він виконав своє завдання, виніс з урахуванням своїх якихось внутрішніх переконань та орієнтуючись на законодавстві. Але ось ця колізія, саме колізія, де є два шляхи вирішення однієї тієї ж справи, не дала нам змогу вирішити це питання прямо на місці при винесенні цієї постанови. І ми змушені, і мій клієнт, і я змушені звертатись до суду для вирішення і захисту своїх законних прав. До речі, з приводу, знову ж таки, звертання до суду. Багато людей пропускають цей крок, тому що звертання до суду, воно несе за собою, ну, особливо, якщо це якісь мілкі, такі незрозумілі питання, несе за собою тяганину. Довго дуже вирішується це питання, тобто треба чекати, треба щось сплачувати і так далі. Тобто якийсь проміжок часу життя людина використає марно. Ну, тобто, що мається на увазі? Можливо, і не марно, так, якби це було швидше. А так, наша бюрократична система і все решта затягується оцей процес, і людині дуже часто, ну, просто не хочеться туди звертатися і все. От як ви думаєте, чи можна зрушити з місця, чи можна зійти з такої позиції, а справді звертатися, справді вирішувати свої питання, тому що ми повинні захищати свої права? Ну, в першу чергу, кожен має право на судовий захист. Це гарантовано Конституцією України, це беззаперечне право. Але є з розвитком нашої правової системи, з розвитком нашого суспільства, є певні альтернативні позасудові так звані моменти для вирішення. Наприклад, якщо це судові сімейні спори, то є такий інструмент, як медіація. Дуже багато адвокатів, які практикують у сімейному праві, мають певний досвід і мають певні навіть свідоцтва медіатора. Тобто це позасудовий, який медіатор та сторони конфлікту сідають за стіл переговорів та вирішують свої питання, як воно є. Тобто кожен говорить про свої. Ну, без медіатора вони би не вирішили ці без питання. Медіатора, якщо б без можна люди могли б вирішувати питання, і адвокати б не потрібні були суддям. Але є питання, які не вирішуються медіацією. Це питання публічного характеру, коли друга сторона у вашому конфлікті – це не інша особа чи підприємство, а це є держава. Я практикую у адміністративному праві, я практикую у дозвільних питання податків. І, ну, на жаль, держава – найгірший медіатор, але найгірший твій контрагент в медіації, оскільки, ну, от написано так і ніяк інакше. Це найгірше. Але вважаю, що розвиток позасудових інститутів, вирішення спору – це допоможе швидше вирішувати питання. Угу. Так, а що тоді ви пропонуєте робити? Ну, от, наприклад, якісь такі невеличкі проблеми, так, які, можливо, і треба було б звернутися до суду, але люди так залишають це питання. Як ви вважаєте, це веде до того, що у нас більше стає правопорушень? Так, мабуть, так і є. Люди відчувають ту безнаказаність, знають, що все одно до суду ніхто звертатись не буде. І залишаються на тій самій позиції. На жаль, суд – це дуже велика машина, це дуже великий механізм. І звертатись за мілкими питаннями, наприклад, питання щодо добросусідства. В житлових спорах або земельних спорах це майже 50%. Він там посадив дерево, яке дає мені тінь. Це дійсно питання не суду, це дійсно питання ваше та вашого сусіда. І для цього і потрібна медіація, щоб не звертатись до суду. У суду є більш важливі питання. Я не можу сказати, що питання тіні від дерева – це не важливе питання, але це більш-менш суттєве, але бувають питання, коли є щодо визначення батьківства або вирішення якоїсь долі людини, які потребують. Тобто звертатись до суду треба.
Якщо є можливість і є бажання, але спочатку треба пройти оцей позасудовий спосіб захисту. Угу. Але звертатися. А ви розкажете, ось я так дуже сподіваюся, щоб люди більш були обізнаними, так? Ну, сам механізм, сама процедура, наскільки довго, наскільки часто, наскільки взагалі це результативно робити так, щоб ваша справа вирішилася, як можна її вирішити в найкоротші терміни? Ну, є в нас строки, встановлені процесуальними кодексами, і вони встановлюють, він не дуже жорсткий. 65 днів з моменту подання позову суд повинен вирішити це питання. Але той, хто був у суді, той розуміє ті гори справ, ті гори питань, якими завалені просто місцеві суди, на жаль, не дають можливості вирішити це питання у встановлені строки. І ми вимушені, як у своїх консультаціях, так і взагалі казати своїм клієнтам, що так, дійсно, є 65 днів, 30 днів на вступ в законну силу, але, на жаль, ці строки або вдвоє, або в 2,5 рази більше. Як це вирішити питання? На жаль, це не до питання не до нас і не до адвокатів, це питання до законодавців і до взагалі до судової влади. Але як алгоритм це, перше, ви повинні дослідити це питання. В першу чергу досліджується питання, піднімається нормативна правова база, хоча б мінімальна. Наприклад, якщо ми беремо житлові спори, то це Цивільний кодекс і Житловий кодекс України. Вони підіймаються і вивчається це питання. Треба з'ясувати, що саме є коренем проблеми. Наприклад, не віддає борг. Це виключно Цивільний кодекс, є окремі 2 розділи, які вирішують це питання. Далі, коли ви визначили, що так, дійсно, він повинен був віддати, ви починаєте складати позовну заяву і підбирати до цього документ. Ну, ще ж теж залежить, як правильно ви це зробите. Так. Обов'язково треба консультуватися з юристом? Я вважаю, що так. Оскільки чим краще складені документи, тим більш якісно буде розглянута ваша справа. І час, і рішення буде складено, і в першу чергу позовні вимоги будуть складені правильно. Для того, щоб потім, коли вам суд все ж таки задовольнить ваші позовні вимоги, ви змогли це рішення реалізувати. Тому що реалізація рішення – це окрема планета. Спочатку розгляд справи, а потім ще й вирішення питання, реалізація цього судового рішення – у примусовому порядку. Угу. Ну, якщо не хоче віддавати, ну, от людина, наприклад, так, є свої мотиви, є небажання, можливо, з якихось обставин і так далі. Тобто, ось у примусовий порядок. Ми, якщо вже взяли до уваги цю тему, так, то ми можемо її розглянути. Що тоді? Як задовільнити ваш заклик, так, щоб людина віддала такі вам гроші? В першу чергу, якщо ми беремо саме матеріальні вимоги, тобто гроші або якесь майно, коли це можна відчути на дотик або порахувати, то це в першу чергу це є в нас система органів примусового виконання рішення, Державна виконавча служба, яка з вступом закону силу закону України про виконавчу службу нового 16-го року отримала 2 інститути: державні виконавці та приватні виконавці. Це щось на кшталт є, як раніше були державні адвокати і приватні адвокати, як і нотаріуси, державні та приватні. Так, це самозайняті особи, якщо ми говоримо про приватних виконавців. І це особи, які прямо зацікавлені в вирішенні вашого питання. Тобто ми, адвокати, якщо ми практикуємо в цьому питанні, треба ми радимо звертатись до приватних виконавців. Оскільки державна служба, вона не результативна. На жаль, зараз вона не результативна. Але є в нас альтернатива, є приватні виконавці. Як вони роблять? Ну, в першу чергу відкривається виконавче провадження і проводиться розшук майна боржника. Це нерухоме, рухоме і кошти. Виявляється, наприклад, у людини є квартира, у людини є статки якісь на депозитних рахунках, і він отримує заробітну плату. Уявимо, що у нас сума позовних вимог, задоволених позовних вимог, 100 тисяч гривень. Угу. Уявимо. Цього достатньо, наприклад, для того, щоб зреалізувати кошти на депозитних рахунках, наприклад, 50 тисяч гривень. Але цього недостатньо для того, щоб примусово продати квартиру боржника. То виконавець арештовує і квартиру, і кошти, і заробітну плату боржника.
Він арештовує тільки ті, які є не такі важливі, тому що накласти арешт на заробітну плату або пенсію. Немає такої можливості, звичайно. Людина повинна ж теж жити, щось так? Щось їсти. Звичайно, звичайно. Так. І тому він починає реалізовувати. Тобто, що є швидко реалізувати, він реалізовує. Стягує кошти, передає їх стягувачу. Угу. Далі на заробітну плату стягується певний відсоток. До 20% від заробітної плати стягується в порядку примусового виконання. Ну, зрозуміло, так. Ми бачимо вже результат, так, і ми можемо побачити, як треба діяти. Тобто, насправді, звертаючись до юристів, ми побачимо усю картинку, так, що нам потрібно робити, в який термін, як правильно. І, звичайно ж, ми будемо бачити шляхи вирішення. От тільки що ви нам розповіли, справді, такий, мабуть, дуже розповсюджений приклад, коли хтось вам не віддає борг, і ми побачили результат. Так, ми побачили, що можна зробити, яким саме чином потрібно діяти. Я вам дуже дякую, пане Владиславе, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, ми дізналися, як зараз потрібно бути обізнаним, і це справді треба зробити. Якщо є якась справа, яка нас цікавить, то потрібно дивитись документи, треба вивчати. Ну і, звичайно ж, треба не лише самому, так, а звертатися краще до фахівців, які вже розуміються на законодавстві, розуміються на тих справах, які їм вдавалося вирішувати. Отож, хочеться усім побажати усього найкращого, щоб у вашому житті не було таких справ, з якими вам довелося б воювати. Так, хочеться, щоб ви усі були щасливими і задоволеними життям. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.